І, до речі, в цих же ж, в Bad Boys, там же ж скіт з Мавіка. Я вперше в кіно побачив, що вони використовують цю фішку. Я до того я не бачив. А казали в вашому кіно про Bad Boys, що Куля Тищенка пір? А там буквально... На заставці. На заставка, так. Та, угу. та. Bad Boys 4, да? Так, так. Куля так. Тищенка пір. Або Куля Тищенка пір. Ну це, в принципі, зараз в усіх фільмах, які йдуть в прокаті, і не лише в прокаті. Зараз я чув, що ухвалено директиву в не приймати сценарії на пітчинг, якщо там не буде сцени, в якій буде. Ви знаєте, як в Нетфліксі по-любому мають бути одностатеві пари, там угу. в серіалах Нетфлікса. Ну це типу пов'язочка. Ну так, так, так. А в Марвелі повинен цей чувак, який вже помер, а все одно потрібно, щоб він в якійсь ролі знявся. Ну такий дід в окулярах. А, так, так, так. Я зрозумів, цей, який Стен, здається, його. Да, Стен Лі, да, який написав, намалював всі ці комікси. Так, безумовно. От, або, скажімо, в серіалі від якогось там Хулу, умовно кажучи, там має бути ну, щонайменше там 3-4 темношкірих персонажі. Ну, це зобов'язано. Ну, це от прям. Та й Netflix таким же ж, та, знову ж таки. І зараз у нас вже не приймають, вже не буде брати, коротше, Держкіно на пітчинг сценаріїв, яких не буде десь з'являтися. Нехай там десь на, не знаю, на екрані. Так. Нехай там десь футболка, там так. Тищенка під має бути. Так. Так. Ну, я думаю, що це дуже, дуже правильно. Чому? Тому що, давайте відверто. Тищенко, він медійний персонаж. Його знають, він був на «Майстрі шефі», він був ще на якихось інших шоу. От. Але він ще не був на шоу «Тищенка п'єс». Так. От. Але його ж медійні же може йому в новому так, проєкті допомогти? Так, так. Ну, нове ток... На, не так. Нове... Не ток-шоу, а нове розважальне шоу на каналі «Новий Тищенко п'єс». Ага, так. Ви, до речі, помітили, що Тищенка якось перетворюється на Діану Панченко стрімко? Так. Обличчям. Це ж просто жесть. Ви маєте на увазі, що він теж зробив собі цицьки? Ні, це само собою. Ага. Ні, обличчя от суто. Тобто він стає таким монголоїдом, панченканоїдом, я б сказав. Погнав. Відкриваю Вікіпедію. Давайте визначимось зі статусом. Тут вказано, що ви ресторатор, телеведучий, бізнесмен, да, як ми. І мільйони людей вас знають. І народний депутат України. Який актуальний статус на зараз? Ви хто? Як ви саме себе ідентифікуєте? Я, коли мене запитують, я всім кажу, що «А, ви ж народний депутат». Я кажу, ні-ні-ні. Я просто народний депутат. І кажуть, ви ж народний депутат. Я кажу, ні-ні-ні. Я просто народний депутат. Він, це знаєте, коли це, йому кажуть, це ж референс до радянського кіно. Цар просто цар. Ви зрозуміли? Мені здається, це кіно було, мені здається, інше. Він повторює просто. Коли йому кажуть, ви народний депутат, він каже, ні-ні, я просто народний депутат. Коли йому кажуть, ти ведучий ревізор, він каже, ні, я просто ведучий ревізор. Коли йому кажуть, Тищенка пи***ц, він каже, ні-ні-ні, просто Тищенка пи***ц. Тому, друзі, я закликаю всіх звертатись, коли ви бачите його на вулиці. Значить, коли ви бачите його в соцмережах. Він там закрив свій Facebook-аккаунт, але тим не менш. Десь серйозно? Бачите. Так, так. Звертайтесь до нього, Тищенка пи***ц, і він вам буде відповідати, ні-ні, просто, Тищенко, просто Тищенко пи***ц. Отак він вам буде відповідати. Превізор. Превізор. Ну, давайте далі. Коли вам було останній раз соромно, як політико? Соромно? Так. Да. Що приходить на згадку? Мені не було соромно. Жодного разу. Я завжди відповідаю за свої дії і за все, що роблю. Ну, в політиці так 100% мені не було соромно. Мені було соромно за своїх колег. Ні, це я розумію. Тут саме питання в тому про власні дії. Власні? Я прийду до вас на психотерапію, бо так бути, так собі впевненим бути, це круто. Це показник міцного внутрішнього такого здоров'я. Я відкрита, чесна людина. Мені нема чого приховувати. І всі мої вчинки, вони обізнані і зрозумілі. Я все роблю чітко за своїм планом. Угу. Дякую. Ну, я просто дивлюсь, що за блогер. Астарот? Ну, я не знаю, треба ще почитати.
Я думаю, що це в черговий раз доводить, що Коля Тищенко розумово відстали. От дитині, коли їй 8 місяців, так, і на ній підгузок, от їй не буває соромно. Правильно? За те, що вона пісяється там, і все інше. А от людині там дорослі, наприклад, ну там, то їй буває там, ну, за такі ж самі вчинки соромно. Тобто сором – це аналіз. Правильно? Ну, тобто, ну, або це, комплекс, та, або... Або та, це розумієш. От Колі Тищенко соромно не буває, бо він дебіл. Так, ну, само собою. Але йому буває соромно за колег. А знаєте, йому соромно за, знаєте, за що йому? Ну, за те, що колеги деякі все-таки нормальні. А, я думав за те, що він, йому було соромно за цього гнома Гончаренка. От, коли він порвав на ньому штани і виявилось, блядь, що у того, там, не знаю, жовті стрінги. Попереду. Попереду, так. І коричні. А позаду коричні. Да. Ні, ну це класика. Да. Хоча Льоша перевертає іноді. Угу. От. А як ви думаєте? Ви знаєте, що Льоші, навіть якщо надягнути труси на голову, то вони все одно будуть коричні. Там, де рот. Там, де вуха, будуть жовті, це правильно. От. Яка жесть. От, ну, Льоша, тепер... Льоша ж у нас дегуманізована. Да. Друзі, у нас тут лише дегуманізовані персонажі заслуговують на такі жарти. Я просто думаю, що Тищенко знімає труси перед дружиною своєю, а вона йому каже: Коля, ну тобі, блядь, не соромно, подивись, я ж пісюн маленький. Він каже: мені не соромно. От за моїх колег, за моїх колег, коли, блядь, вони перед тобою знімають труси, значить, мені соромно. А перед собою мені не соромно взагалі. Чому мені повинно бути соромно? Блядь? Я думаю, що з такими темпами у Колі в гіалуронці і ботокса, а коли Коля Тищенко це буде філлери. Знімати... Ну, яка різниця? Це ж гіалуронка, філлер. Да. Да? Да. Ну, наскільки я пам'ятаю. Так, так я хотів поумнічати, але ні, цьому не розумію. Неважливо, неважливо. Ви будете з того робити філлери? Ні. А гіалуронку? Я красивий. Нащо мені? От, ви хочете бути таким, як Тищенко? Ні, так, ну от, це ж особиста якась, блядь, реакція. Так от, Володимир. Та ні, ну це яка особиста реакція? Подивіться, отаке все. Можливо, реакція у всіх особиста, але виглядають всі, блядь, однаково після це того. Подивіться на них всіх, хто зловживає цим. Знову ж таки, я хочу повторити, що з такими темпами використання косметичних оцих всіх засобів, надвикористання, коли Коля Тищенко зніматиме труси, то його дружина плутатиме, де у нього голова, де у нього не голова. Ну, тому що він намагається, він прагне досягнути абсолюта. Він перетвориться в результаті на, от, вибачте, на залупу. Я, у мене немає інших слів. Ну, тому що він уже, бачите, він уже фактично... Одноглазий. Озалупився вже фактично. Не скажу, фактично одноокий. Так, так, так. Тому, в принципі, я думаю, що в парламенті має з'явитися фраза, знаєте, такий, дрочити Тищенка. Я думаю, типу, ну що ти Тищенка дрочиш, угу. А? Я думаю, що оце от, значить, що йому не соромно, це ж така, знаєте, типове відношення радянського офіціанта. Не сучасного вже, да, людини, яка працює в ресторані, от, високоякісно обслуговує клієнтів, тобто європейського зразка. От, а такого радянського офіціанта, коли йому кажуть, блядь, сука, ну це біфштекс, ну пізде, що ти, мені, ну, сор, мені дайте, не нравиться, не їж тебе. Та-та-та. Оце от заносчивий, об'євший, типу, я завжди правий, блядь, ви мені нічого не пред'явите, мені ніколи... Мені ніколи не соромно. Мені взагалі здається, що це заявка на нове гасло його передвиборної кампанії. Так, мені не Микола соромно. Тищенко, мені не соромно. І туди з ним, знаєте, хто піде? Що? Він збере, Микола Тищенко збере всю свою партію, мені не соромно. Угу. Він збере Соню Маразюк. Бужанського. Кажуть, що вони в Дніпрі там... Я десь читав, що вони там комунікували. О, так. Потім, значить, Соню Морозюк. Угу. Потім, кому у нас ще не соромно?
цього Свинарчука візьме. Спартак Суботу. Спартака Суботу. Да, потім оцих от львовських, яких посадили. Грінкевич. Грінкевич. Так, так, так. От, візьме цього. Блок нам не соромно. Романа Насірова візьме з собою. А його випустили хіба? Да. Голову Верховного суду. Голову Верховного суду візьме. Тупіцького віддалено. Князєвича. Та й Княжицького. Княжицького, так. Петро Порошенко візьме. Само собою. От, Олексій Гончаренко. Гетьманцев. Гетьманцев. І це буде блок. Слухайте, там Геолерос. Геолерос. Це буде перший в світі. До речі, це буде перший в світі кінний блок. Так, Олексій Гончаренко з Геолеросом зустрічались 3 дні тому, 4, до речі. Можливо, вони обговорювали якраз, що їм не соромно. Та, серйозно? Угу. А чому ви вирішили, що вони зустрічалися? Можливо, Геолерос його угнав. Як вам таке? Бачите, треба розглядати всі, всі можливі варіанти. Давайте, що там далі. Давай. По цьому. Для України хто найбільший ворог після Путіна, на вашу точку зору? Жаболови. Жаболови. Треба записати. Ось оце, це наша біда. Це а наша хто це? Біда. Це люди, які не вірять в себе, які вважають, що хтось поганий, а він тут на дивані гарний. Це люди, які, як ви кажете, нічого не зробили, окрім самопіару, а вже вимагають, щоб чоловік для них заробляв 600 тисяч доларів. Ох, на вас зараз все блогерське співтовариство. Це люди, які когось вважають поганим, а себе найкращим. Ось це. Потім те, що я сьогодні бачу, скажімо так, було таке класне радянське слово «тунеядці». Ось ці тунеядці, вони нічого в своєму житті не зробили, але вони роздають всім нам дуже багато емоцій і дуже багато своїх бачень, стратегій, але умовних. Угу. Це велика біда для України. Асад, ви все одно намагаєтесь прочитати. Мені здається, що там Ацасад написано. Ацасад? Ну, у мене немає іншого варіанту. Просто навіщо вони запрошували Тищенка і ставлять йому таке? Ну, тобто вони ставляться до нього. Значить, запросили Миколу Тищенка. От, вибачте, я тут не цей, я чухав нос. У мене тут ус і ус в нос, і я чухаю нос. Ага. От, коротше, значить, два тіпа запросили Тищенка і реально на умняке. Так, так, так. На тобто вони його сприймають як якусь істоту, в якій відбуваються когнітивні процеси. Розумієте? І він такий, ну, уявіть собі, Сергій, кого ви ненавидите більше, ну от, кого ненавидите більше, ніж Путіна? Жаболовів. Жаболовів. Який цікавий. Жаболовів. Який цікавий жаболови. Термін. Жаболови. Який цікавий термін. Угу. Жаболовів і кол-центри, які не заносять. А скажіть мені, значить, хлопчики з ознаками інтелекту на обличчях, а чому ви просто не стали на коліна і не відсмоктали цьому, типу? Ну, тобто, ми бачили одного гандона, який, блядь, у нього записував за гроші. Тепер ми бачимо вас. Ну, тобто, Микола Тищенко, стоп, Микола Тищенко, об'єктивно, крінжовий персонаж, так, якого можна запрошувати для того, щоб, блядь, записати якийсь крінж-інтерв'ю, яке буде летіти. Угу. Але для того, щоб записувати крінж-інтерв'ю, повинен бути сарказм, повинно бути там певне ставлення, повинні розставлятись акценти. Це два хуї, які намагаються, блядь, косплеїти цих, блядь, якихось там історик, комік-історик, там ще щось, і вести розумну розмову з ЄНАТом, не визначаючи при цьому певними там, значить, маркерами, що це ЄНАТ. Тобто вони йому підіграють. Вони мені, знаєте, кого нагадують? Цього є з умніця Вілхне. Ні, це не умніця Вілханді. Цей талановитий містер. Ні, да, умніця Вілханді. Постійно плутаю ці два фільми. Медеймон і Бен Афлік. Так, так. І мені дуже, дуже коротше, він нагадує
оцього тіпа, пам'ятаєте, з коледжу, блядь, який вступив в коледж, який намагається розумнічати, у нього такий образ, вони навіть в комедії його десь скосплеїли. Такий рубашечка, потім цей зав'язаний світерочок, блядь. В барі у них там розмова з приводу історії Сполучених Штатів Америки. Ну, дивіться, і рабовласництва. Можна коротше сказати, це типовий вигляд япі. Ну, так. Такий, типу, Оксфорд десь поруч пробігав. Так. У нього має бути сорочка, зверху джемпер, тут мають бути якісь... Штанішки, так. Так, такі штані мають бути і якісь... Тенісні туфлі обов'язково. Або тенісні туфлі, або це називається бот-шуз ще, так. Є такі от... І вони, типу, створюючи позитивні образи, блять, на умах розмовляють з цим хуйосом, взагалі. Яке лайно ви намагаєтесь продати, чучело? Цей канал називається Асатрьопс. Асатрьопс, от я знайшов. Асатрьопс і подкаст від юристів, який не дасть розгубитись у житті. 20 років у юридичному бізнесі. Так, а що у вас, вибачте, блін, добре? Хлопці, ви ж розумні. Ви серйозно? Розкладаємо на деталі публічні факапи. Ніхуя собі, ого, отут ми вже 3 деталі побачили. Розкладаємо на деталі публічні факапи, крінжі та скандали. Так, де, блядь? У вас буквально он він поки, сидить. Поки що ми побачили, як ботоксний, стоп, я не дочитав. Чучело, блядь, розклало двох хлопчиків, роздвинуло їм ноги і почекайте, я, Володимире, я не дочитав. Розказуємо про історії успіхів наших, наших клієнтів. От, будь ласка. Він їх клієнт? Ну, я не знаю, а які варіанти у вас є? Як ви думаєте? Я думаю, треба подивитися просто, що це за фірма у них, і я думаю, це ж публічна інформація. От, але давайте далі подивимось. Зачекайте, обговорюємо незручні... Це дуже смішно. Саша, ти заціниш. Юристи, обговорюємо незручні запитання. Ну, типу, питання. Чуваки, обговорьте, будь ласка, значить, моє запитання. Незручне... Вибачте за те, що воно незручне. А перед тим, як Коля Тищенка вас раком поставив, ви жопи побрілі? Жартуємо над собою та іронізуємо над життям. І вони скажуть, хо-хо, тільки наполовину, блядь! На запитання можна давати відповіді, обговорювати можна питання. Це тут трішечки натякає якби на недосконале знання державної мови. Окей. От, але це в принципі, от у них, дивіться, от у них є, от уже, я вже знайшов, юридична фірма, Володимире, уже все знайдено, називається ця юридична фірма, називається АСА Груп, працюємо для стійкості бізнесу, суди, податки, нерухомість, партнерство, от, тому, ну, така от ситуація. Що? Мені цікаво, просто. На українській правді є, до речі, колонка у одного з них. Що, от просто цікаво, що умовно успішних юристів змушує виставляти себе в публічній площині повними єбанами. Ну, я думаю, що він їх клієнт, швидше за все. Які готові лізати жопу, блядь, тупому, дискредитованому в суспільстві п***цу. Дивіться, я вважаю, що для адвоката, ну, у мене, звісно, якби я був адвокатом, от, я все одно, у мене були табуйовані, я б не взявся захищати педофіла, я б не взявся захищати там росіян, ну, от в такому плані. Але я розумію, що це не професійно з мого боку. Адвокат, так само, як і лікар, має захищати всіх. Я думаю, ви це розумієте і десь зі мною, напевно, погоджуєтесь. Але, мені здається, що якби вони сказали, це наш клієнт, і ми от, власне, вирішили з ним поговорити. І сказали б там, Миколай, ви з нами уже давно співпрацюєте. Ага. І у нас от є питання, які ми не можемо обговорити в контексті нашої юридичної деонтології чи етики, та, там, співвідносин клієнта з
власне, з найманими працівниками. Давайте ми тут з вами зараз про це поговоримо. І це було б нормально. Так. І далі хоч, да, хоч по дьоснах. Нікер ділати. Так, хоч по яснах собі пройдіться, і буде норм. А так, насправді, але от бачите, от 10 червня 2024 року у Сергія Маргуна, у адвокат, він кандидат юридичних наук. Ніхуя собі. Пане Сергію, я при всій, як кажуть, повазі, ну, це не те, що я там конкретно його поважаю, це так вчать, що треба, ага, ставити. Треба казати. Сказати, деонтологія така, ага, дисципліна, ага, яка, типу, визначає те, як треба поводитися. Ви думаєте, чому я Юрія Луценка називаю хуєсосом? Тому що він не юрист. А. Все ж дуже просто, розумієте. Як, до речі, блін, Колютіченко так само називаю, блін, п***сом, тому що він не юрист. Ну, от і все. Ну, бачите. Так, так, так. Тому а мене... так, шановні юристи. Шановні, а, о, блядь, я зрозумів, я, о, дякую, що навчили. Шановні юристи, а перед тим, як Коля Тищенко прийшов до вас, ви жопи побрілі? Ну, непогана спроба. Є де працювати, угу, ще, є де працювати. На чим працювати? Тому вони питання, от кандидат юридичних. Ну, у нас, в принципі, і Кива був колись, але я все ж таки хочу думати, що тут кандидат справжній. Скажіть, будь ласка, чим ви умертвляли собі мозок перед початком розмови з Миколою Тищенком? Угу. От яким чином ви підготувалися до такого когнітивного коматозу? Що так сталося? Що ви? Токсини? Удар в голову важким предметом? Угу. Гроші. Гроші, так, гроші, так. Ну, давайте далі, що там? Найстрашніший момент в вашій політичній кар'єрі? Коли я втратив віру у ту команду, з якою я прийшов до політики, в партію «Слуга народу». Тобто розчарування? Повна відсутність розуміння майбутнього з цією структурою. Ви кажете саме про команду, з якої ви йшли, да? Не про взагалі «Слугу народу», а про команду, з якої ви прийшли. Ну, ми ж тоді йшли як одна єдина команда, країну змінювати там. Я це повірив. Ну, на 100% повірив. І вірю, що ми з президентом і командою президенту будемо допомагати змінювати країну на найкраще. Але я повністю в той час, у мене був такий як стоп. Я розочарувався в тих мнімих лідерах, яких там призначали на ту «Слугу народу». Я ж ізнутрі розумію, що ніхто нічого не робить. Ну, це ж не треба там мені розказувати. Може там в своїх засобах масової інформації щось розказати. Але я із народу. Я з Оболоні, я із Києва, як і я на 4-му поколінні. Я прийшов країну міняти. Я віддав своє класне життя заради того. А що віддали вони? Заради того. Давайте. Тому я, моє найголовніше розочарування – це в партії «Слуга народу». Віддав своє класне життя, людина з народу. Людина з народу Микола Тищенко. Тобто, правильно я розумію, що коли Коля Тищенко 24 лютого, схопивши, зібравши в охапку свою жопу, тікав з Києва, в оточенні своєї дружини, охорони, він з охороною тікав з Києва, бо йому в Мукачево потрібна була охорона. Києву охорона не потрібна була. А от Колі Тищенко, в Мукачевському епіцентрі потрібна була дуже охорона. Тобто це був не страшний момент. Це був не страшний момент, а коли він злітав в Таїланд, да, прилетів і його випили з партії, то він розчарувався. І це був страшний момент. Давайте справедливості заради, щоб не давати йому приводу, так би мовити, оскаржити наш аналіз, я не побоюся цього слова. Тут же юристи, 24-го він був у Верховній Раді. А до Мукачева він виїхав буквально там за кілька днів. Тому що на першому, ну, у нього є фотографія, я пішов перевірив. Ага. Це так просто для наших патронів, щоб вони бачили, ну, як відбувається. Ну, у нас є відео, так, друзі, у нас є відео, де Микола Тищенко гуляє по Мукачево, угу, в епіцентрі. Тобто у нас є відео. І в інстаграмі також написано «За командою президента». Да, Мукачево, да, треба там закрити кордон. Чим закрити? Від чого? Короче, як це чим? Попайка кулким, попайка кулким. Та-та. Ну от, власне. Тому, але я вам нагадаю, шановні друзі, що там 24-го, і навіть коли він там поїхав в кінці лютого, там, mm-hmm, можливо, навіть протягом там кількох днів, протягом тижня, то ситуація в Києві щодня не ставала, я б сказав би так, впевненішою. Так. Ну, тобто Київ дуже довго, більше місяця перебував, балансував просто. Навіть як, от скільки тримався Ірпінь, по факту, з того боку, а з того боку Броварський район,
От, от стільки Київ балансував, а це відбувалося фактично там ну, дуже довго. Тому ну, така от ситуація. І він каже, що він віддав, він людина з народу, Володимире. Він людина з народу. Я вчора от, теж буквально йду по ринку, бачу, люди з народу стоять теж такі от наколоті, коротше, в скіні футболочка. От, от виглядають тупо, як він. Тупо, як він. І отак всі стоять, як він на тому відомому постері на своєму. От, блін. Ну, а ви от подивіться, насправді, що вони ж навіть його не можуть витягнути. Ну, я розумію, що вони не хочуть витягнути, але ви звернули увагу, наскільки це от прісне от, розмова. Це, дуже, він навіть своїм дебілізмом не чіпляє. Дуже скучна хуйня. Так, максимально. Дуже скучна хуйня. Коротше, у мене повідомлення для цих юристів. Дивіться. Шановних. При всій повазі. О, непогано. Непогано, непогано. Дуже, дуже скучно хуйта. От, ну, ви не лише зашкварились, ви дуже скучно зашкварились. Володимире, юриспруденція це взагалі не дуже це весела річ, я вам скажу так, між нами. Але, ну, я одразу, до речі, я одразу подумав, що це юристи, тому що, да? Да, є, ну, воно от є. А я не подумав, тому що блогери юристи, є. Якась хуйня. Ні, от зараз дехто з експертів ще починає виглядати як юристи. Оце от накидати джемпери і взагалом виглядати так, ніби ти вистрибнув зі свого Porsche 911, залишивши клюшку для гольфа на задньому сидінні. Там є заднє сидіння чи нема? Да, ну умовне є. Ну умовне, да, щось таке. От ти просто, ну, давай. Коли ви останній раз порушували закон, якщо ми не будемо брати до уваги правила дорожнього руху? Якщо ви скажете, що ви не порушували також, як ви сказали, що вам не соромно ні за що, я не повірю вам, як практикуючий юрист і адвокат. Та я поважаю закон і поважаю все, що пов'язане з законом. Мене... Оно одне інше не виключає. Ну, було якісь порушення? Ну, я правила руху порушував. Ну, так, там десь на швидкість. Трошки на тапку, да? Да. Ну, я такий у мене характер, я люблю швидкість. На чому їздите? Я зараз на чому не їжджу, я використовую автівку. Службову? Ні, службову не використовую, тому що в мене є своя, а службова – це ж гроші чиїсь. Хай люди, кого немає, хай вони використовують. Справа в тому, ви розумієте, в політиці є певні правила. Я не їжджу за рулем. Чому не їжджу за рулем? Тому що я не хочу провокацій. От, і колись вище керівництво країни, нам всім, тоді я був замом голови фракції партії «Слуга народу», заборонило їздити за рулем. То ви не їздите з моменту, як стали політиком? Як став політиком, за рулю я не сідаю. За кермо, вибачаюсь. Крім порушень правил дорожнього руху, я нічого вважаю, не можна сказати. Я вважаю, російські спецслужби можуть зробити так, що хтось вибіжить, наприклад, десь на дорогу, і потім до мене можуть бути застосувати певні наслідки. Тому за кермо я не сідаю принципово. Ми знайшли маму Олександра Дубінського. Ось вона, ось вона. Любить швидкість. Любить швидкість. Російські спецслужби можуть підлаштувати. Підкинути так... йому під машину потерпілого. Потерпілого. Чи потерпілого. Так, так. Російські спецслужби можуть підкинути йому дитину на пішохідному переході. Вони можуть, коротше, вони можуть ветерана туди поставити. В Дніпрі ж поставили. Він же ж буде говорити. Це ж для нього, точно. Це ж для оцього кінченого буде максимально адекватна з його точки зору лінія поведінки і захисту цього ветерана. Тобто Павлова, цього Дмитра Павлова йому підкинули російські спецслужби. В темну опрацювали ветерана російські спецслужби. Розумієте? І все. Але цікава логіка, бляха. За кермо ти сам не сідаєш, а кол-центри бомбити ходиш сам. Це якось трохи дивно. Мені здається, що тут є якась таємна хуйня. Я думаю, що він вживає щось. Я думаю, що він вживає або якісь психотропні препарати. Або мікродози. Або якось. Мікродозинг, ага. Так. І він переживає, що в випадку, якщо він попаде в аварію, то експертиза покаже, так, що він так. Вживає. А ви ж знаєте, що, в принципі, в середовищі, в якому, значить, вращається Микола Тищенко, там прийнято вживати важкі наркотики, бо кокаїн, наскільки я пам'ятаю, це важкий синтетичний наркотик у нього, класифікація. Ну, класифікація важкого наркотика. А, ну так, ну, можливо, я не знаю, особливо небезпечні, здається, ці речовини. Так, плюс там амфетаміни, оце все. Мені здається, ага. Що Коля Тищенко переживає, що його можуть змусити пройти експертизу, і він же ж довгий час не виводиться якийсь там з організму.
що там, якщо ти там півроку тому там, чи рік тому вживав, то у тебе там в волосі чи в нігтях можуть знайти залишки. Так. Це, до речі, дуже цікаво. Я думаю, що, можливо, його так і роздуло. От, я думаю, що він може, да, він може зловживати. Ну, тому що він прям, ну, такі у нього якісь... Ну, слухайте, а може бути така... Давайте от відверто. Може бути така хуйня, чесно вам скажу. От, що це не філери, що це не ботокс, що це він реально бухає. Я думаю... Що він просто тупо їбачить, блядь, сіньку. Дивіться, ну чоловіки так не видозмінюються. От така от набряклість, вона властива жіночому алкоголізму. Ну, тобто жінки, ну, вони швидше набрякають. Ну, є ж типи, які виглядають. Так, але, ну, ви ж самі розумієте, у нього вже просто... Коротше, на етапі, коли у нього вже була б така от морда, от, він би вже втратив і зуби, все, що хочеш. От. Але, я думаю, що можу мікс якраз речовин, так, бухача, невдалої косметології. До речі, дуже круто хтось написав в Твіттері, що поки що єдина людина, яка публічно висловила своє незадоволення поведінкою Тищенка, це його косметолог. Блін, це прям дуже круто. Мені сподобалось. Я думаю, що це якийсь мікс, але ну що ми будемо там ставити діагнози по фотографії? Мені здається, що того, що він дегенерат, знаєте, от як в юриспруденції, у нас сьогодні юридичний випуск, так? От, якщо там є злочини, які охоплюють інші злочини, умовно кажучи, розумієте? І я думаю, що його дегенератизм, він охоплює все решта. Тобто те, що він дегенерат, от такий от просто абсолютний, медичний, антропологічний, який завгодно, він насправді цей статус охоплює і залежність, і я б сказав би так, доволі контроверсійні уявлення про чоловічу красу. От, і бомбежку кол-центрів, і значить так, позиціонування себе як людина з народу, і багато іншого. От, тому от, і навіть оці вигуки всі, всім стояти ТЦК «Нацресурс», працює ТЦК «Нацресурс». Я, це постмодерністський акт. Ви розумієте, що подумайте просто в якій... ТСК, не ТЦК, ТСК. Ой, ТСК, все правильно, так, дякую. От ви ж уявляєте, в якій просто атмосфері ми живемо зараз. У нас чувак, який, коротше, зірка, шоу, ревізор, який, коротше, наколовся філером, перетворившись, в принципі, на товстолобіка чи на якогось гупіка, та, ну, от у нього роздуло так обличчя. Займається тим, що очолює, ну або там є членом тимчасової слідчої комісії Нацресурс, тобто національні ресурси виходять з цього якимось чином пов'язані от з фіналістом шоу «Ревізор». Це ж просто жесть. Він не фіналіст, він ведучий «Ревізор» шоу. Та похуй, ну я умовно кажучи, ага. От. Тому, друзі, це, блін, це прям прекрасна історія. Але дуже смішна, знаєте, в чому? В тому, що це, блядь, цей подкаст цих юристів, він же ж вийшов за 2 чи за 3 дні до того, як Коля наробив чергової хуйні в Дніпрі. Там 66 лайків під ним в Ютубі. Прикинь. 66 лайків, Володимире, 10 тисяч переглядів. Я думаю, що, можливо, навіть трішки бустанули вони, да, тому... Мало я вам навіть більше. Не трішки, я вам одразу кажу, вони накрутили. 66 лайків, а на каналі... Я думаю, що Коля подзвонив їм. А на каналі 1000 підписників. От, і 10, туди прийшли чуваки такі, кажуть. Не чуваки, їм дзвонить Коля, каже, блядь, я дав вам інтерв'ю. Ви бачите, там 66 лайків, блядь, і 600 переглядів. Ви що робите? Я кажу, так, а що ми зробимо, блядь, не дивиться ніхто. І Коля каже, ну їбать, ну давайте зараз я вам піднакручу, ви там головне нічого не чіпайте, не робіть. Це Коля піднакрутив, щоб всі думали, що він комусь нахуй цікавий. Але прикол, а забити тиждень? Скільки зібрав останній випуск проєкту «Тиждень»? Скільки там лайків і скільки там переглядів? Зараз, секунду. Тиждень, да? Тиждень. Да. Я просто вам потім дещо запропоную розбавити це прісне інтерв'ю. Розбавити це прісне інтерв'ю? Да. Давай 162 розбавимо. Підписника. 160. На тиждень? Відео 11 тисяч. Це коли було? Один день тому, але я думаю, тут просто прийшли люди для того, щоб скільки йому напіцити. Скільки лайків? 79. Ага.
чітко зрозумів. Друзі, все дуже-дуже на схоже. 66 лайків там і 10 тисяч, 79 там і 10 тисяч, блядь. Вони навіть накручують собі перегляди. Ну, їбаний ти на... Ну, Коля, блядь. С**а. Так, Володимире, я пропоную наступне. Навіть бритий пах для того, щоб хуй здавався візуально довшим, ефективніше. Не так, блядь, не так. Ну, це не так, це непогано, до речі. Угу. От. Набагато ефективніше, ніж, блядь, накручувати перегляди на Ютубі. Ти нікому нахуй не цікавий. Головне, що ти про це знаєш. Ти, блядь, все, ти ніхто, ніщо, ти нахуй більше не зірка. Ти шарпей, блядь. Значить, позаяк у них дуже нудний контент. Я пропоную прочитати коментарі. Давайте. Що у нього з обличчям? Виглядає гірше, ніж отруєний Ющенко. О. Це прям непогано. Так. От. Микола Тищенко, ресторатор, телеведучий, шоумен, підприємець та один з найвідоміших політиків сучасності. Далі капсом. Ха-ха! Нові клоуни. Угу. Хлопці, ви реально вважаєте... А скільки коментарів? 60 там щось. 60, та, ну, там. 60 коментарів, 10 тисяч переглядів. Ну, це ви такі. О, Коля Котлета, АК Коля Оболонський. А чому не запитали, звідки гроші на відкриття ресторанів? Чи він кошти відмивав? Це просто позоріще. Зі дна постукали, це рило пише закони. Інтерв'єри таке ж дно, як і їсть. Дуже цікаве структуроване інтерв'ю на рівні гостя. Дякую. Ай-яй-яй-яй. Ну, тут спитають, скільки заніс грошей. Шляпа ботоксна, от є ще така от. Ви видаліть краще, майте до себе повагу. Так, ну, люди цікавляться активно, як у нього взагалі можна брати інтерв'ю. От, тільки в Україні людина з телевізійного шоу про перевірку чистоти унітазів може стати парламентарем. Я не читав цього, але це фактично те, що я сказав. А ще прикро, що Коля досі не зрозумів, що він не на своєму місці. Домогосподарки проголосували, деградація політичної системи абсолютно. Пропонують Бойка покликати на інтерв'ю. Ага. Так, ну, коротше, Коля Монгол. Та, нормально. Нормально. Тому шариться з Алхім, видав себе. Навіть ботокс не поміг. Це ж він же ж... Ну, ми розуміємо, який контент він дивиться. Дехто порівнює його з Мікі Рурком. Ну, можливо, можливо. Але я... До того... Малкашом? Я, ну, да, та, щось є, блядь. Я до того, насправді, що... Я просто до того, щоб... Давайте ще шматочок подивимося. Давайте. Ну, я вам більше скажу. У мене там служба безпеки вже неодноразово каже, що там хтось замовляє, приносять якісь там великі гроші за те, щоб замовити мене фізично як людину. Я про це посміхаюся, але вже другий, третій раз вже приходять і кажуть. А і коли я читаю, що там хтось замовляє там великого політичного лідера там, за там 20 тисяч гривень, ну, для мене смішно. І коли там потім йдуть розслідування, якісь там телеграм-канали пишуть, якщо хтось замовляє, це вже реальні і гроші, і реальні інформаційні потоки. Можна трохи пожартувати. Тобто вам смішно, що 20 тисяч гривень, тобто ви знаєте, що це стоїть дорожче? Звісно. Відповідно. Ну, я ж і... Ви фільм «Крьостий отець» дивилися? Звісно. Ну, все. Навіть читали. Ну, навіть читали. Блядь, Біба, Боба, і, блядь, і Трідал, блядь. А дедукція яка? Яка дедукція? Якщо ви сказали 20 тисяч гривень, то ви знаєте, скільки це коштує. Друзі, я сподіваюся, я дуже сподіваюся, що сьогоднішній розрив був для вас цікавим завдяки Сергію і мені. Серйозно. Бо, блядь, завдяки оцьому, блядь, оцим... Трьом, блядь, я хую. Це жах. Ну, це жах. Мені цікаво. От мені цікаво. Знаєте ж, на що мені це схоже, блядь? Значить, Коля викликав повій, блядь. Вони прийшли такі. Здрасте, здрасте. От, і він каже, знімайте троси. А вони такі, ой, а можна спочатку водички, може, трішечки попити? А може, запропонуєте щось? Да? Ага. А можна я в ванну схожу? Угу. А можна, коротше, і ці повії роблять все, щоб, можливо, щоб тягнути час. Я назвав би це по-інакшому. Це як? Пілінг рибками. От це розмова пілінг рибками. І я, до речі, до шановних колег не маю жодних претензій. Ні. Жартую, звісно ж. Які ні, претензії? Але. Ми від вас нічого і не очікували. Але я маю велике от таке от запитання до вас. Друзі, скажіть, будь ласка, Невже
у вас так все погано з юридичним бізнесом, що ви оце от мусите вдаватися до таких от речей. А я знаю, що вони вигадали. Вони думають, ми візьмемо інтерв'ю у Колі Тищенка, значить, Петров з Івановим зроблять розрив, ага, називуть нас бездарними, бездарними тупими довбами, і ми підемо в суд, подамо на них і будемо вимагати моральну компенсацію за те, що вони нас роз'їбали. А ми ні, ми вас дуже поважаємо, дуже талановито. Геніальне інтерв'ю, просто все сказане, це оціночне судження, що ще треба казати? Та неважливо. А, да, це оціночне судження, ми не претендуємо на істину, абсолютно. Юристи, це просто. І взагалі дисклеймер, це шоу носить винятково розважальний, так, всі так, збіги так, з реальними персонажами. Дякуємо за важливу роботу по викритті корупції. Але якщо нас дійсно викличуть до суду, я пропоную прийти в сорочках із джемперами. А ви ще із клюшкою для гольфа у вас є, я знаю. Я на скучні засідання не ходжу. Ай-яй-яй-яй, так. Ну все, дякуємо.